Боєць АТО Василь Стуженко повернувся зі сходу скаліченим. Інвалідові першої групи украй потрібне оздоровлення за кордоном. Прийшов оформити за кордони біометричний паспорт, однак виявилось, що все непросто. В місті, як і в усій країні, не вистачає бланків паспортів. Хто знає, скільки б часу забрало друкування затребуваної за кордоною біометрики, адже паспортний бум не вщухає. Пришвидшенню процедури посприяла міська влада. Розуміючи ситуацію, керівництво міста звернулося до поліграфічного комбінату «Україна», який друкує паспорти, з проханням посприяти в пришвидшенні друкування паспорта для Стуженка Василя Васильовича. От, і сьогодні цей паспорт ми отримали і відразу ж його видали. Отримання паспорта 17 вересня, а паспорт ми отримали сьогодні. Тепер боєць може вирушати за кордон на реабілітацію. Ну, планы поехать на реабилитацию за границу, ну, в Австрию, это, наверное, 100% в Австрию поедем. Ну, и не в этом месяце, может быть, в следующем. Центр адмінпослуг «Віза» першим на Дніпропетровщині надав послуги майже тисячі замовників біометрики. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день.